На засіданні були присутні члени громадської ради, спеціалісти податкової інспекції та представники місцевих засобів масової інформації. Відкрив засідання голова громадської ради Микола Луцишин. Про актуальність питання щодо наповнення бюджетів всіх рівнів та про підсумки роботи податкової інспекції за 8 місяців 2011 року доповідала заступник начальника, начальник відділу оподаткування юридичних осіб Коростенської ОДПІ Наталія Савченко. До державного бюджету за цей же період то виконання становить 48,8 мільйонів, або виконання в відсотковому відношенні становить 107,3%. Тобто до державного бюджету внесено плюс 3 мільйона 320 тисяч гривень. Якщо проаналізувати по формам сплати, то за рахунок добровільної сплати було забезпечено за цей же період 42 мільйона гривень, це 86,1%. За рахунок заходів примусового стягнення – це 3,9 мільйонів або 8,1%. І за рахунок підрозділів контрольно-перевірочної роботи – 2,8 мільйонів гривень або 5,8%. Якщо проаналізувати по наповненню бюджету за рахунок основних податків, то левову частку в надходженнях становить податок на додану вартість, це 49,2% або 23,9 мільйонів гривень, та податок на прибуток 16,5 мільйонів або 41,4%. До місцевого бюджету за цей період було забезпечено 100 мільйонів і 5 тисяч гривень, або 112,2% до доведеного прогнозного завдання. Наталія Савченко довела до відома членів громадської ради основні завдання інспекції та шляхи їх вирішення. Також окремо зупинялися на змінах, які відбулися в зв'язку з новим податковим кодексом. По питанню вивчення та обговорення закону України про внесення змін до податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів щодо вдосконалення окремих норм податкового кодексу України, який вступив в дію з 6 серпня цього року, доповідала завідувач сектору масової роз'яснювальної роботи та звернень громадян Ольга Огородник. Наприклад, якщо раніше за цивільно-правовим договором вкладався податок на доходів фізичних осіб, податок на доходи фізичних осіб із загальної суми, то зараз уже за мінусом єдиного соціального внеску, що неодноразово піднімалося це питання як податківцями, так і платниками. Декретні не обкладаються податком на доходи фізичних осіб. Це узаконено цю норму, що передбачає не включати до загального оподаткованого доходу фізичної особи суми допомоги по вагітності та пологах. Якщо проходить індексація стипендії, наприклад, врегульовано дане питання, і також з 6.08 суми індексації стипендії не підлягають обкладенню податком на доходи фізичних осіб. Заступник начальника інспекції Наталія Савченко зупинялася на проблемному питанні – зарплаті в конвертах, яка позбавляє найманого працівника право отримувати відшкодування при настанні страхового випадку. Наприклад, не виплачуються лікарняні, не проводяться виплати допомоги жінкам під час вагітності та пологів, допомоги за доглядом за дитиною та багато іншого. В кінці засідання громадської ради відбулося обговорення вищезгаданих питань.